Мало хто із смілян не знає, де знаходиться книжковий магазин «Світоч» та його підрозділ «Дитяча книга». Для тих же, хто не в курсі, їх адреси – Житомирська, 8 та провулок Бобринського, 4. Пропустити ці яскраві вітрини важко, адже всі вони в книгах з яскравими обкладинками. Це магазин, що вже майже півстоліття забезпечує своїх покупців якісною друкованою продукцією. Наше підприємство працює в Смілі вже 50 років. Вже півстоліття, і вже не одне покоління виросло на наших книжках, і вже прибудуть внуків, правнуків до наших покупців, які ходили до нас ще в 60-70-х роках. За ці всі роки процеси, які відбулися, так як в країні, так і в нас. У 93-му році від'єднали нас від Черкаси книга, і ми стали комунальною власністю міста Сміли. Зараз комунальна власність громади. Були різні часи. У 90-ті дуже важкі були часи. Але ж підприємство завжди трималося на плаву і старалося і прибутковими бути, і задовольняли потреби покупців в різній літературі. Ну, у нас універсальний магазин, універсальна література, всіх напрямків знань представлена. І дитяча, і художня, і наукова, і юридична, і технічна, і учбова. Ну, вся, яка є література, всю ми старалися пропагандувати, продавати в нашому магазині. Ну, зараз часи теж не дуже якби легкі, в зв'язку з тим, що і оцей коронавірус, і все нас зачиняли, і важко, сутужно дуже доводиться виживати в цій обстановці. Стараємося працювати з усіма видавництвами України і пропонувати нашим, вивчаємо попит всього населення, починаючи з дитячого, закінчуючи до похилого віку. До нас ходять покупці різних категорій. За останні роки за книгами у магазин приходять не лише сміляни. Їдуть сюди і мешканці всіх сусідніх населених пунктів. Дякуючи нашій владі, я вам скажу, нашому місцевій владі, ми зберегли все-таки цей магазин, бо тут навкруг нашого регіону, і в Кам'янці немає вже книжкового магазину, і в Шполі, там, у Городищі немає книжкових магазинів. От, а ми все-таки в місті зберегли книжкову торгівлю. Нас підтримували в свій час дуже наша влада. От. І завдяки цьому у нас і розширився круг покупців. Приїжджають із Кам'янки, бібліотеки сільські Кам'янського району, те, що ми знаємо, дуже так, вже знайомі з ними. Співпрацюємо. Да, співпрацюємо. Медведівка там нас бере, бібліотека. От, і наш район, це ж як наш район Смілянський, всі бібліотеки, от, як у них є кошти, вони приїздять до нас і обов'язково купляють. Наразі початок навчального року у школах міста. Для багаточисельної категорії своїх покупців, таких як педагоги і учні, в книгарні є все. Це найнеобхідніше і навіть більше. Асортимент навчальної літератури постійно розширюють, запевняє Людмила Кирилівна. У нас є контурні карти, атласи, робочі зошити, потім дуже великий асортимент і різних видавництв, навчальні посібники для підготовки до ЗНО. От, діти будуть здавати ЗНО і самі готуються, комплексні видання, там, тести. Все це в нас представлено з усіх предметів. Асортимент дуже великий. Зараз представлений був початок учбового року дітям, щоб готуватися. У нас дуже багато для зовнішнього незалежного оцінювання. І різні видавництва, я вже говорила, що представлені. Тут і підручники-посібники, от, допустимо, біологія, і літера-видавництво, і видавництво... Це теж літера. От, і видавництво «Абетка». І саме широкий асортимент, я ж кажу, які тільки видавництва в нас існують в Україні, всі в нас представлені. Також є, я бачу, індивідуальні замовлення. І також працюємо з індивідуальними замовленнями. У нас цілий тут зошит є. Ми записуємо навіть телефони, телефонуємо за кожну книжку, яку замовила людина. От, і до нас приходять і дуже вдячні за те, що ми виконуємо їхні замовлення, що людині не треба ходити кожен день, а от ми дізнаватися так. А ми отримали товар, зателефонували, вони прийшли, забрали. Все. Я хотіла б запросити до подальшої співпраці вчителів і школи,
і дитячі садочки. Ми розсилаємо, систематично розсилаємо прайси. От зараз актуально ЗНО, ми послали по всіх школах на електронку прайси по ЗНО, запросили до співпраці школи. Так як зараз карантин, піти в школи немає дуже такої можливості, і в садочки не дуже пускають. От ми використовуємо такий метод роботи. Також у магазині вистачає матеріалів і для впровадження нової української школи. Є багато наочності та дидактичних матеріалів, тож зрозуміло, що вчителі і учні є частими відвідувачами книгарні. Продавчині завжди і підкажуть, і порадять, бо тримають руку на пульсі потреб для навчального процесу. Колектив тут взагалі дружній і дійсно закоханий у світ книги, запевняє директорка. Дружній, стабільний, да, всі продавці універсали. Саме основне, що продавці дуже люблять свою роботу. Хоча в нас і зарплати маленькі, але ж вони так люблять свою роботу, люблять самі читати книжки. От читають багато і можуть запропонувати, і спілкуватися з покупцями люблять. Ну, видно, я не знаю, ніколи не було ніяких скарг, тільки дякуємо, дякуємо. Продавчини дійсно можуть не лише розповісти про книги. Зізнаються, що деякі люди, вибираючи собі потрібне видання, дуже охоче спілкуються просто про життя. Посміхаються. Мабуть, світ книг та запах свіжодрукованої літератури спонукає до відвертості. У Світочі співпрацюють з усіма видавництвами України, адже прагнуть задовольнити всі потреби навіть найвибагливіших покупців. Продавчині переконані, позитивні зміни в книжковій сфері загалом може принести процес популяризації читання. Починати треба з маличку, тож для своїх найвибагливіших клієнтів – дітей – відкрили окремий магазин. Хочеться сказати, що діти – це наші найвибагливіші читачі. І догодити дітям набагато важче, ніж дорослому. Дорослий приходить з чітко сформованою точкою зору, чітко сформованим бажанням купити певну книжку. Дитина ж приходить з бажанням, щоб її щось вразило, зацікавило, щось таке, від чого не можна відірвати очей. Саме в магазині «Дитяча книга» ви можете обрати книжку для своєї дитини, для допитливих маленьких оченят. Зараз книги нашого магазину можуть задовольнити попит на будь-який смак. Це цікаві, яскраві, з неймовірними пригодами тексти, які створені для того, щоб кожна дитина обрала собі щось необхідне. Дитяча література зараз наскільки цікава, що нею захоплюються й дорослі. Буває, дорослі читають дітям, і вони не можуть відірватися. Це і казки, і оповідання. Це неймовірно яскраві серії, наприклад, як серія «Виховання казкою», коли з героями трапляються різноманітні пригоди, і герой сам розуміє, що він чинив щось не так. Не так уже, знаєте, що суто такі виховного характеру будуть якісь настанови. Ні, герой потрапляє в такі різноманітні перипетії і розуміє, що він чинив неправильно. Це, наприклад, дуже діти полюбляють Всеволода Нестайка. Його 4 томи пригоди в лісовій школі. Його «Тереодори» – це, до речі, програмовий твір в школі. «Одиниця з обманом», «П'ятірка з хвостиком». Ну, бестселер, звичайно, «Розумна собачка Соня» та продовження «Знаменита собачка Соня». Це те, що просто кожна дитина читає у нас з захопленням. З дитячого – сучасна література. Вони вже беруть якимось красивим оформленням. Наприклад, для того, щоб привернути увагу от хлопчиків, зокрема, та й дівчата читають, використовуються, бачите, які діаманти. Ну, дитина приходить, і, звичайно, вони першу книжку вони обирають, як правило, за кольором діаманту. А потім вони вже роблять свій вибір, там, якої немає, по цікавості. Да, так. Зараз, до речі, книга вже виходить на новий рівень. Коли зараз говорять, що, наприклад, от розвиток технологій, діти перестали читати. Воно, можливо, частково так. Але книга теж не стоїть на місці. Наприклад, зараз є енциклопедії інтерактивні, де книга в собі поєднала і розвиток технологій.
з книги виходить герой за допомогою додатка в телефоні. З книги виходить герой, тварина, якщо це енциклопедія. З ним можна сфотографуватися. Він може повністю відтворюються звуки, якщо це підводний світ або ліс, в лісі, в джунглях. Дитина повністю може поринути в ту чи іншу сферу. Дуже цікаво. І дорослі, і батьки просто в захваті. Тому книга теж, бачите, вона намагається йти в ногу з часом для того, щоб задовольнити попит найвибагливішого читача. Зараз, бачите, батьки приходять з бажанням відірвати якось дитину від гаджетів, від телефонів. І книзі сьогодні доводиться бути дуже конкурентно спроможною для того, щоб конкурувати з такими яскравими зображеннями, які нам надають сучасні технології. Не меншим помічником залишається книга і у навчанні малечі. Перші вправи і навички для письма. Така література теж є у книгарні. В книжковому магазині дитина зростає від малесенького зернятка, щойно народженого, бо продаються у нас і контрастні книжечки там, від 0 і 3 місяців. Потім ми виховуємо вже в дошкіллі маленьку особистість, яка починає робити перші кроки в письма, від крапочки, наводить. От для вихователів у нас дуже багато різноманітних прописів для дошколярика. Можна обрати на будь-який смак. Потім дитина трошечки підростає і вже з'являється маленький, впевнений у собі школярик. Для школярів у нас теж дуже багато різної літератури, і задачі, і по письму. Ну, це таке. І потім уже формується особистість амбітного випускника. Ну, для випускників ми вже розповідали, що у нас є дуже багато літератури по підготовці до всіх видів оцінювання. В свою чергу дуже тішиться працівниці книгарні, що за останні роки наповнився такий сегмент видань, як література для дітей підліткового віку. Стосовно підліткової літератури, зараз є неймовірно великий вибір. Якщо раніше діти переходили, наприклад, від дитячої літератури якось без цього плавного переходу до класики, до класичних творів, то зараз є неймовірна кількість підліткової літератури. Звичайно, приходять тата з дітками, і вони стають з дітками ось тут і кажуть, що от я читав там колись оце, і це цікаво. Але діти все одно йдуть далі, проходять трошки далі і дивляться на трошки іншу літературу. Зараз діти сучасні, діти, які виховуються зовсім на інших реаліях. Хочуть читати щось цікаве, захоплююче, фантастичне. Так, так. І те, що раніше було цікаво нам, зараз діткам не цікаво. І, в принципі, я за те, що хай це буде фантастична книжка, хай це буде і «Гаррі Поттер», хай це буде і «Останні підлітки на землі» про неймовірний вибух і монстрів. Дитина читає, дитина збагачує словниковий свій запас, дитина мислить і дитина працює над своєю уявою. Чому б ні? Чому обмежувати її лише такою літературою, лише класикою? Класика – це чудово, але все одно хочеться, щоб дитина більше фантазувала, правильно, дізнавалася нове. Тому дивіться, неймовірна зараз серія і «Часодії» про дівчинку, яка мандрує в часі. Потім, наприклад, «Рубінова книга», «Книга сновидінь», «Молімун», «Дарителі» – це всі ті книги, які побудовані на фантастиці, фентезі і разом з тим і на реалізмі. Тому я думаю, що вибір завжди є, ми намагаємося його постійно оновлювати. Якщо якась раптом книга пройшла якось повз нашу увагу, а дитина приходить і говорить, от я хочу таку книжку, звичайно, ми намагаємося задовольнити ці потреби, ми шукаємо можливість замовити і робимо все можливе, щоб людина вийшла від нас задоволена. Крім того, є і реалістична література для підлітків, оскільки дуже важливо для дівчат той період, коли у них створюється
такі і перші стосунки, перші якісь романтичні захоплення. А разом з тим, кожна дитина в підлітковому віці, у неї є певні якісь бажання, таємні думки, як це все, як знайти якесь порозуміння з однолітками, з батьками. І саме така література представлена видавництвом «Академія». Ось вони. Кожна, в принципі, розкриває якусь певну історію, певні труднощі особистості. Є і Буба. Буба, до речі, Космовської – це програмовий твір. І на мою думку, це непогано, що діти читають твори зарубіжних авторів, знайомляться з культурою іншої країни. Дуже цікаво. Тому я думаю, що зараз можна вибрати книги на будь-який смак, на різну проблематику. І ми намагаємося їх читати, дивитися екранізації, для того, щоб, буває, батьки, знаєте, підліткам дуже важко підібрати книжку, тому що всі ми різні. І є дітки, які дорослішують раніше, є які, наприклад, ще батьки їх бачать зовсім маленькими. І тому мами приходять і питають, там нема нічого такого. Чи можна моїх дитині таке читати? Працівниці книгарні і ерудовані, і привітні, і начитані. Тож бачимо, що купити книгу у магазині чи онлайн – велика різниця. У Світочі вас завжди чекають. Тут можна придбати не лише якісну літературу, а й такі необхідні в офісі чи вдома календар, також листівки та найнеобхіднішу канцелярію. Світоч – це більше, ніж магазини з продажу книг. Це певна атмосфера і гарний сервіс. Якщо давно не були, то обов'язково завітайте.